Знаєте, хто збагачує українських суддів? Нетверезі водії. Надпопулярна схема – не притягувати до відповідальності кермувальника на підпитку, а віддати його на поруки. На цій схемі встигли непогано заробити судді міста Самбір перед тим, як їх зловили на гарячому. Встати, суд іде. І не простий, а над цілими суддями. Це то саме, що посварити пальчиком, ну-ну-ну, будьте чемними. Минулого року ми розкрили приголомшливу схему, як водії на підпитку завдяки суддям Самбірського суду відхрещувалися від покарання. І ось справа про шахрайські схеми отримала продовження. Вища рада правосуддя покарала двох суддів цього районного суду. Щоправда, покарання досить м'яке, а чоловік, мешканець Самбора, який і виявив усі підробні документи, дивується, як і досі не покарали жодного водія, який їздив за кермом п'яним. 20-річний син Степана Юркєва поконфліктував із іншим мешканцем Самбора. Напад, бійка і, як наслідок, два кримінальних провадження. Проте справа не рухалася. Тоді пан Степан почав сам шукати докази на кривдника сина. І у судових реєстрах натрапив на шокуючу інформацію. Виявляється, кривдника ловили п'яним за кермом. Проте звільнили від покарання через те, що, мовляв, фірма, на якій він працює, попросила передати його на поруки. Але тут найцікавіше. На фірмі, яка вказана, той чоловік не працює. Тобто довідка фальшива. Ба більше, таких схожих сценаріїв Степан знайшов аж 10. Про те, що жоден із цих водіїв не працює на м'ясопереробному підприємстві «Білаки», нам у інтерв'ю підтвердив і сам директор. Це не пропущення, це факт. Після журналістських матеріалів та резонансу про скандальну шахрайську схему справою зацікавився адвокат та громадський активіст із Києва Роман Масалко. Це було настільки очевидно незаконно, і що судді зовсім не розбиралися, чи є вони працівниками цих підприємств, чи нема. У Самбірському суді є усього 4 судді. Цих водіїв звільняли від покарання не просто так. Голові райсуду Володимиру Галину оголосили попередження, а у Ганни Карнасевич забрали доплату до зарплатні. Щоправда, лише на місяць. Було розпочато кримінальне провадження, штраф до 1000 неоподаткованих мінімумів. Покарання, як то кажуть, досить м'яке. Це найбільш корупційна схема в Україні, і коли є такі очевидні факти, не можна підозрювати, що там є корупція. За коментарями скандальних суддів, яких Вища палата вже покарала, йде мода районного суду. Вони й досі щодня тут слухають справи та приймають рішення. Я вас розумію, секундочку. Проте після розмови по телефону кажуть, що голови райсуду Володимира Галина на місці немає, а Ганна Карнасевич на засіданні. І чекати її нема суті, бо коментувати будь-що вона відмовляється. Сказала, що сьогодні вона коментарі давати не буде. Швидше за все причетні. Якщо не судді, то працівники суду, які, ну, хтось вже цим водіям порадив таку схему, і без суддів це неможливо. Також правоохоронці досі не покарали жодного із водіїв, які їздили п'яними за кермом. Справи і досі не у суді. Вони мені відмовляють взагалі в наданні якихось матеріалів, як ведеться розслідування. Але там був один момент, коли я звернувся в прокуратуру. Прокурор таке речення він сказав: коли буде справа закрита, ми тебе повідомимо. Не коли буде розслідувана, а коли буде закрита. А загроза така і справді є. Каже, в кінці квітня спливає час терміну справи. Її можуть просто закрити, так і не покаравши нікого. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.